9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено минулої доби на сході країни. Російські бойовики відкривали вогонь 5 разів. З мінометів, зокрема і важких, били по Кримському та Золотому 4 на Луганщині. З гранатометів обстрілювали позиції військових під Авдіївкою. Сьогодні вночі ворог атакував на Маріупольському напрямку поблизу Гнутового. Армійці відкривали вогонь у відповідь. Одного окупанта знищено, двох поранено. Більше про ситуацію на передовій знає Ігор Левинок. 82-ми, буквально це було 2 часа дня, прилетіло, мабуть, штук 6 прилетіло. Околиці Донецька, позиції армійців неподалік Литовища. Військові одразу застерігають, війна тут не припиняється. Куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. А це ГП, а що? Це Зушка. А де? Ну, район Пєсок працює. Пєсок, так. Хлопці кажуть, хочеш жити, будь ближче до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр окопів з цього та іншого боку пристріляний. В основному працює калібр 14,5 і більше всього, що з станком і з оптикою, що нам ми ще такої не бачили. Тому що в темноту, блін, при сильних вітрах там, і так метко бить, там реально сидить якийсь чувак, з яким учені шуткувати. Колоди в бліндажах посічені кулями, але й наші бійці налаштовані теж не на жарти. З дозволу вищестоящого керівництва ми тоді відповідаємо достойно. І все, тоді все прекращається, все затихає. І добу тишина, і дві. А ще хлопці розповідають, війна зараз йде з поправкою на погодні умови. Наразі це розмиті дороги і обмежена видимість. В обичну таку погоду ДРГ може працювати, тому що тумани і сніги, і при таких, тобто, глаза тяжело видивитися. Погода бажає кращого, на дворі нульова температура, мокрий дощ зі снігом, тому земля в окопах перетворилася на суцільне місиво. І ось в таких умовах нашим солдатам доводиться воювати і, власне, жити. Солдати жартують, тут не курорт, в окопах по коліно багнюки, у бліндажах сирість, житлову площу доводиться ділити з гризунами. Ну, криси, миші працюють. Вони рвали собі ходу, там де тепло, наче десь топить. Начало підтікати. Та хлопці не нарікають, тим більше, що серед бійців тут є жінки, які не розкисають, ба навіть подають приклад витримки. Та нормально, сирість приберемо, болото теж, а так все добре, буржуйки є, нормально. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв, подробиці телеканал «Інтер». 22 реактивні системи «Град» зафіксували спостерігачі ОБСЄ неподалік Луганська. За їхньою інформацією, установки розташовані в районі населеного пункту «Хрустальний». Тобто переміщені з місця постійного зберігання. А це є грубим порушенням домовленостей про відведення важкого озброєння від лінії розмежування. Українські моряки і надалі перебуватимуть у московському СІЗО. Це рішення ухвалив так званий Верховний суд Криму. Він відхилив апеляцію на арешт 5 українських військовополонених. Усі вони залишаться в СІЗО до 24 січня наступного року. Сьогодні у суді розглядатимуть скаргу на тримання під вартою ще 5 моряків. Нагадаю, 24 українські військовослужбовці потрапили в полон наприкінці листопада у Керченській протоці. 479 населених пунктів залишаються знеструмленими внаслідок ускладнення погодних умов. Найбільше на Дніпропетровщині та Полтавщині. На автошляхах Черкаської, Полтавської областей подекуди й досі затори. Заблоковано десятки автомобілів. Поліція перекриває рух для роботи снігоприбиральної техніки. Рятувальники облаштовують пункти обігріву. Укравтодор обмежив проїзд великогабаритного та громадського транспорту у Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській та Черкаській областях. Жінка та дитина, яких у Львові на вихідних збила машина швидкої, уже вдома. Їхньому життю нічого не загрожує. Тим часом медиків та водія відсторонили від роботи. Деталі інциденту розкажуть наші кореспонденти. Нині трирічна Злата вдома. Бавиться та охоче показує свої іграшки. Вона ж може ходити. Давай приховатись разом. Минулої суботи дівчинка разом із мамою опинилася під колесами швидкої. Про це стало відомо тільки після того, як відео з камер спостереження потрапило в інтернет. На цих кадрах машина швидкої по тротуару заднім ходом рухається у бік жінки та дитини. Збиває їх, але не зупиняється і продовжує рух. У паніці жінка підбігає до водія швидкої. Кричала, що дитина зупиніться, дитина під машиною.
Вони зупинились, я хотіла вже витягувати дитину, а вони почали, машини просто почали рухатись вперед. Я знову почала кричати. Витягнула дитину з-під машини, медики вийшли. Я оглянула ручки, ножки, чи все рухається. Та після того, що скоїли, відвести маму з дитиною до лікарні, медики відмовилися. Мовляв, поспішали на виклик. Єдине, запропонували, аби Злату оглянули на станції швидкої допомоги. Жінка відмовилася і сама поїхала до лікарні. Діагноз при поступленні був закрита черепно-мозкова травма. На наступний день дитинку оглянули наші нейрохірурги за відділенням. Діагноз нейрохірургічної патології було знято. Діагноз забій м'яких тканин голови і поперекової ділянки. Бригади медиків та водія на роботі немає. На час службового розслідування їх відсторонили. Чи винен водій у тому, що наїхав на жінку з дитиною, коментувати не беруться. Інцидент був. Зараз ведеться розслідування. Будуть братися пояснення, оцінюватися всі факти. Ольга Великач уже звернулася із заявою у поліцію. Нині там вирішують, чи відкривати кримінальне провадження. Катерина Сирокова, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Утомилися чекати. На Миколаївщині перевізники взялися самотужки ремонтувати трасу. Як люди дійшли до ідеї збирати гроші, з'ясовували мої колеги. Траса H14, ділянка Восіяцьке-Миколаїв. Водіям сюди без запаски краще навіть не їхати. Нерви здали у перевізників кількох областей – Кіровоградської, Миколаївської та Херсонської. У соціальних мережах оголосили про збір коштів. Вирішили, якимсь чином допомогти цьому напрямку, спасти наші машини, наші нерви, наші гроші, наші кармани, для того, щоб засипати самі великі ями, хоч якимсь чином, щоб ці машини переїжджали, перепригували ці ями. Це стало великим страхіттям і нашою щоденною проблемою. До акції долучилися перевізники, підприємці, водії, які вимушені їздити цим напрямком. Уже зібрали понад 600 тисяч гривень. Закупили щебінь і тепер самотужки засипають метрові ями. Це наша артерія життя, яку тут, я думаю, не одне покоління їздять на цей Миколаїв, на юг, всі машини, всі області. Починаю від Кіровограда, якщо взяти ближайшу область, і закінчую Сумами, мабуть. Є люди небайдужі, які з Харкова взагалі сюди не їздять, ну, виділяють кошти, хто скільки може. Домовилися в Софіївському кар'єрі за щебінь, пішов на зустріч власник кар'єру, на даний момент зробив дуже актуальну ціну. Водії допомагають чим можуть, хто грошима, хто транспортом. Засипають дорогу, я ж говорю, збирали гроші. Ну як, ми здавали гроші, для того, щоб улучшити процес цей, щоб було, можна було їздити. Вже ж невиносимо їздити. Вже такі дороги, що я ж говорю, страшне діло. Вже і машини на бок переворачували, прицепи, я ж говорю. А толку ж ніякого, движення ніякого немає. Обіщають людям, обіщають, я ж нічого. За зібрані кошти планують засипати щебенем 20 кілометрів найбільш розбитої дороги України. А от у службі автомобільних доріг Миколаївської області вважають, що зусилля людей марні. Мовляв, фури швидко виб'ють щебінь. Що ж до капітального ремонту ділянки між Восіяцьке та Водяно-Лорине, то цим займаються. Тендер вже проведений, переможці визначені. Техніку ж виведуть, коли буде сприятлива погода. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал Інтер, Миколаївська область. Відірвані від цивілізації. У селі Вирини, що на Львівщині, немає ані продуктової крамниці, ані школи, ані лікарні. Маршрутки туди теж не їздять. Тому по хліб людям доводиться йти пішки щонайменше 5 кілометрів. Про виживання в забутому селі розкажуть наші кореспонденти. Село Вирини на Львівщині підпорядковане двом райадміністраціям – Жовківській та Кам'янко-Бузькій. Із Кам'янки-Бузької ходить автобус-школярик та маршрутка. А ось жителям іншого району дістатися до Жовкви чи сільради нічим. Маршрутки тут не бачили вже 16 років. У Виринах немає продуктового магазину. Щоб купити хліб, людям треба пішки дійти до найближчого села Туренка, а це 5 кілометрів. Щось купити в магазині чи щось, просить, щоб хтось завіз або щоб діти привезли, бо інакше не проживеш тут. Немає ані аптеки, ані медсестри. До лікаря люди їдуть у район. На маршрутку можуть сісти тільки у сусідньому селі. На швидку у селі можна не розраховувати. Нам мала укропом облилася, ну, тому чоловік на роботі,
Я дзвоню до чоловіка, чоловік поки приїхав, поки малу стояв, бо на швидкому навіть не розраховували. До сусіднього села Туренка люди переважно дістаються велосипедом. Свого двохколісного листоноша Галина Білецька залишила вдома. Їздити зимою заборонено технікою безпеки. За пресою та пенсією тричі на тиждень жінка ходить польовою дорогою. До поштового відділення та Боянецької сільради 8 кілометрів. Там по дорозі є пенсіонери, йду гріюся, мене відогрівають, дають чай. Ну, а як ви думали? І там всі одинокі пенсіонери. Галю купи олії, Галю принеси, Галю ще ліки навіть передають мені. Сільський голова Виринів каже, не один десяток звернень написав чиновникам. Ну, якщо у нас відкрити маршрут Кам'янка-Бузька-Жовкоча, Кам'янка-Бузька-Львів через село Верене, то ми будемо мати дуже багато людей, тому що там йде село Батятичі, велике село, Красичин, Жалдець, Верене одні другі, Туринка, В'язова. Ну, є для привізника зацікавленість повинна би бути. Погана дорога – одна з причин, чому немає сполучення із Виринами, пояснює чиновниця Жовківської райадміністрації. Каже, навесні планують її відремонтувати. Щоправда, грошей у місцевому бюджеті на новий асфальт немає. Та й маршрутка у Вирини – компетенція обласної ради. Кажуть, що при проведенні конкурсу будуть мати розмову з перевізниками і будуть туди запроваджувати маршрут. Тому що ми хочемо, щоб відновили, і цей маршрут був. Тим часом обласні чиновники переконують, проблему мають вирішити у районній адміністрації. Ми бачимо потреби відкривати додатковий маршрут на Львів. А ми це бачимо як відкриття внутрішньорайонного маршруту. Допоки чиновники між собою вирішують, хто має організувати маршрут у Вирини, селяни й надалі щодня долають десятки кілометрів, щоб дістатися до цивілізації. Христина Гашенко, Лариса Зубенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Ізраїль обстріляли ракетами з території Сирії. Атаку відбила система протиповітряної оборони. Ніхто не постраждав. За даними агентства САНА, у відповідь літаки ВПС Ізраїлю півтори години били ракетами по території Сирії. Кілька вдалося перехопити. Постраждали троє сирійських військових. Також ізраїльські ракети пошкодили склад боєприпасів. В американському містечку Суфолс літак упав на житлові будинки і загорівся. Одна людина, яка була на борту, загинула. Загалом пошкоджено 4 будівлі, 2 з них більше не придатні для проживання. Мешканців переселять у тимчасовий прихисток. Що це був за літак і чому він упав, поки що невідомо. У поліції кажуть, що він пірнув носом у землю. Шатдаун не закінчиться, поки конгресмени-демократи не погодяться профінансувати стіну на кордоні з Мексикою. Про це заявив американський президент Дональд Трамп. За його словами, фізичний бар'єр захищатиме США від поширення наркотиків, торгівлі людьми, а також від нелегалів. Очільник Сполучених Штатів заявив, не хоче бачити в країні учасників мігрантського каравану. Їх Трамп назвав поганими людьми і злочинцями. І висунув ультиматум, поки не буде згоди щодо стіни, уряд своєї роботи не відновить. Я не можу сказати, коли уряд відновить роботу. Я можу сказати, що цього не відбудеться, допоки у нас не буде стіни чи огорожі, чи як вони хочуть її називати. Це одне й те саме. Це бар'єр від потоку людей, який ринув до нас Україну, від наркотиків. Також є у сучасному світі така проблема, як торгівля людьми. Ми важко працюємо, щоб спіймати цих торговців. Вони погані люди. Ми не можемо зробити цього без стіни. Індонезійці тікають із прибережних селищ, які зруйнувало цунамі. Люди побоюються чергового удару стихії. Він може спричинити нове цунамі, попередили сейсмологи, які спостерігають за вулканом. Жителів попросили триматися щонайменше за 2 кілометри від Кракатау. Напередодні почав підніматися рівень прибережних вод поблизу села Самбарджая. Місцеві кинулися навтіки та виявилося, що це просто приплив. Уряд Індонезії створить новітню систему сповіщення про цунамі. Спеціальні надчутливі прилади стежитимуть за рухом підземних тектонічних плит і завчасно повідомлятимуть геофізичні служби про наближення хвилі. На такі кроки країна наважилася після нищівного цунамі, внаслідок якого 429 людей загинуло, а понад 10 тисяч жителів залишилися без даху над головою. Рятувальні служби продовжують пошуки зниклих безвісти. Перетворити пластик на пальне тепер можливо завдяки спеціальній машині, яку розробив французький винахідник. З його допомогою інженер сподівається подолати проблему забруднення світового океану. Як працює дивотехніка та скільки тонн пластику вже вдалося переробити, знає Єлизавета Журавель.
Не викидати пластик, а використовувати його повторно та ще й з користю. Французький винахідник Крістофер Кос спроєктував пристрій, який здатен переробляти пластик на паливо. Для створення дивотехніки йому знадобилося кілька місяців та чимало помічників. В основі механізму – процес розкладання пластику під дією високої температури. Основна функція мого винаходу має назву піроліз. Ми вставляємо пластик в отвір і розпечені гвинти, температура яких 450 градусів за Цельсієм, починає буквально давити предмет, у результаті чого пластик розкладається на пластмасові молекули та перетворюється у легкий вуглеводень. Після такого надскладного процесу у резервуар потрапляє уже готовий до використання дизель. Щоб отримати 1 літр пального, механізм має переробити до 1 кілограма пластику. А за місяць міні-установка здатна переробити до 10 тонн сміття. У такий спосіб розробник сподівається зменшити кількість відходів, які щорічно потрапляють не тільки на сміттєзвалище, а ще й до світового океану. Без сумніву, винахід має свою цінність. І я, як представник екологічної організації, можу запевнити, після надходження механізму у вільний продаж, людство приділятиме більше уваги проблемі перероблення пластику. Щороку на планеті виробляють більше 200 мільйонів тонн пластику. 8 тонн з них опиняються у морях та океанах, убиваючи тамтешніх морських мешканців. Прогнози вчених невтішні. Якщо людство не припине викидати непотріб у воду, то до 2050 року пластику в океани стане більше, аніж риби. А тому саме такий пристрій, на думку Крістофера, зможе вирішити проблему світового масштабу. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Другий щорічний фестиваль китайських ліхтарів стартував напередодні у французькому місті Гаяк. Цьогоріч організатори поставилися до свята ґрунтовно. Вони побудували та прикрасили різнобарвними ліхтариками копії старовинних храмів періоду династії Тан і відтворили зразки предметів тогочасного побуту. Завдяки цьому відвідувачі можуть повернутися на 1000 років назад і побачити, як жили у давньому Китаї. Я була у Берліні та Лондоні на фестивалі ліхтарів, але це місце просто неймовірне. Усі споруди такі унікальні, і кожна світиться якось по-особливому магічно. Понад 7 мільярдів подарунків цьогоріч роздав Санта-Клаус і вже повернувся на Північний полюс. Про це повідомило об'єднане командування аерокосмічної оборони Північної Америки, яке стежить за пересуванням чарівних саней Бородання. На своєму сайті спостерігачі вже розмістили відео приземлення оленів біля домівки різдвяного дідуся. Понад 60 років тому одна з американських газет випадково опублікувала номер Центру військових операцій США під написом «Контакти Санта-Клауса». Відтоді діти щороку телефонують за ним, щоб дізнатися, де зараз перебуває їхній улюбленець. Маршрут Санти, звісно, вигаданий, а на дзвінки відповідають військові волонтери. Як розвиватимуться події, вже о півдні розкаже Олександр Васильченко. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.